Вітаю, дорогі друзі. Це мої персики. Ці три моїх персика, які я виростив із кісточок. Сьогодні 26 серпня 2023 року. На моїх персиках є плоди. От дивіться. Це на цьому персику плоди плодоносить, він уже другий рік. В першому році було два персика. Ну, в цьому році теж було багато зав'язів, але я багато їх видалив. Просто обламував. Чи був персик похожий на персик? Щоб був здоровий персик, а не кажуть, сказали, що із кісточки вирощені персики будуть плоди маленькі. Ні, вони не маленькі. Гарні персики. Дуже гарні. Ой, тут я не пообламував, друзі, бачите? Персик. І тут не обламав персики. Персики, персики. Це другий рік на цьому дереві. Другий рік. Персики. Дивись. Яка тут персик здоровий і цей большой. Персик. Персики, персики. Ай. Ось дивіться, друзі. Персики. Ідемо далі, друзі. До другого дерева. Ну а на цьому дереві це перший урожай персиків. В прошлому році плодів не було. Зав'яз була, але вона опала. Невелика. В прошлому році невелика була зав'яз. Ну, пропали. А в цьому році Тетяна. Ой-ой-ой. Тетяна. І цей персик також. Перший урожай на цьому персику. От дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість персиків. Я їх не прорядив. Одне невеличке, а ті більш-менш. Дивіться, який. Ці персики всі дерева були вирощені. Я виростив із кісточок. Персик. Ой, скоро будемо ням-ням кушати. Скоро будемо кушати персики. Дивись. І тут. Ой, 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 ой. Наступив на щось. Дивись. Ай-яй-яй. Дивись. Це на цьому дереві перший урожай. Ну, нічого. Весною ми його, це дерево, обріжемо, підріжемо. Не буде воно у нас високе, все одно. У мене, бачите, воно чаша. Тут всередині чаша, пусто. Чаша. Персики. Мої маленькі персики. Так що, друзі, сажайте кісточки і получайте персики, плоди персиків. Це цьому персику, моїм трьом персикам, якщо в 19-му році вони проросли, це 20-й рік, 21-й, 23-й. 19-й, 20-й – це один рік. 21-й, 2-й, 23-й, 3-й. Та ні, це щось не те. Щось я не так порахував. Якщо вони в 19-му році в мене ці персики весною зійшли, 20-й рік – це буде один рік, 21-й рік – це два роки,
22-й рік – це 3, 23-й – це 4. Моїм персикам по 4 роки. Висота моїх персиків десь 2,5 метра, може 2,20. Ну, весняна обрізка все зробить. Я їх обріжу десь процентів на 50. Ну що, друзі, от такі мої персики. Любі друзі, я не як на нараду, я все підходжу, пробую персик. Ти готовий чи ні? Ти готовий чи ні? Ну, скоро будемо кушати. Скоро. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Наші печеніги були засновані в 1641 році. Які красиві персики.